Родичі пацієнтів обласної психіатричної лікарні номер 4 в Білгороді-Дністровському на Одещині влаштували вранці мітинг. Люди стверджують, керівництво медзакладу змушує їх забрати родичів з психічними хворобами додому. Керівництво лікарні це підтверджує. Тимчасова виконувачка обов'язків директора медзакладу Антоніна Качалка пояснила, для подальшого утримання пацієнтів немає коштів. Детальніше у нашому сюжеті. Близько 9 ранку родичі пацієнтів зібралися біля будівлі психіатричної лікарні на вулиці Шапській, 67. Люди розповідають, їм зателефонували з медзакладу та сказали забрати своїх близьких до 1 травня, бо у лікарні немає коштів на їх подальше утримання. Моя мама тут. Мама вже більше 20 років взагалі не виписується, тому що вона, вона не може просто знаходитися в соціумі. І государство повинно заботитися о таких людях. Ну, не можна так випустити їх на вулицю, щоб вони опасні. Просто забігла в Google інтернати для таких больних і дзвонила по списку. Везде мені відповідь, все зайнято, забито. У мене брат тут теж більше 15 років знаходиться. Хто буде за ним слідити? Він був дуже буйний, його 4 санітари виносили. Он разбил икону, потому что он разговаривает с голосами. Завтра ему скажут перерезать мне горло. Кто ответит за нашу смерть? Тимчасово виконуючи обов'язки гендиректора медзакладу Антоніна Качалка пояснила, лікарня не має грошей, аби утримувати пацієнтів довше місяця. НСЗО проплачує тільки острі случаї. Тобто больной має поступити, йому знімають обострення, і больной уїжджає по місту проживання своєму. Находиться довготривало, не предусмотрено по новым правилам. Мы должны находить деньги для того, чтобы содержать их родственников. Больница не является прибыльным предприятием. Загалом мова йде про близько 100 хворих, які наразі знаходяться у психіатричній лікарні. Олександр Рудай, завідуючи одним з відділень, де вони перебувають, каже, на пацієнта держава виділяє близько 10 тисяч гривень на рік. Психічно больной человек не може лечиться один раз в году. Коли ми проводимо навіть качественне лечення і відправляємо домой, больной все одно нарушает режим лечения. И с этого начинается его обострение. Мы не можем всех отпустить домой, потому что есть особо опасные для общества и для себя. Що робити з пацієнтами Білгородністровської психіатричної лікарні, наразі не вирішили, каже очільниця обласного департаменту охорони здоров'я Наталія Одарій-Захар'єва. Та додає, поки не буде рішення, з медзакладу їх не виженуть. На підтримку на 3 місяці ми зараз розглянемо, щоб ці хворі були накормлені, доглянені, де вони знаходяться. Але паралельно ми ще розглянемо питання, у нас є психіатрична лікарня номер 3. Заводився, де ми передали її вже департаменту соціальної політики. З тієї території гострі хворі заберуться в центр психічного здоров'я, а хронічні доповняться як уже геріатричний будинок для психохроніків. Гендиректор Одеського обласного медичного центру психічного здоров'я Анатолій Волощук розповів про подальше фінансування психлікарень. Коль этот вопрос сейчас еще не решен до конца, значит, пациенты остаются в больнице. Потихоньку они продолжаются, больницы будут продолжать дальше получать финансирование от местных бюджетов различных уровней. Или это будет областной бюджет, либо это будет ОТГ, либо это будет городской бюджет. Но больниця не залишиться без фінансування повністю. Родичі пацієнтів мають наміри відправити звернення до облради та до голови облдержадміністрації з проханням профінансувати психіатричну лікарню. Надія Глушкова, новини на Суспільному, Одещина. За словами заступника директора регіонального департаменту Національної служби здоров'я України Дмитра Самофалова, психіатрична лікарня того року отримала 15 мільйонів гривень з державного бюджету. Цього року керівництво закладу подало документи на отримання коштів. Після їх розгляду між лікарнею та НСЗУ буде укладений договір.